Починаємо. Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами в студії Анна Кравчук. Вже 19 серпня українці і мешканці нашого міста у тому числі підуть до церкви святити яблука. Яблуневий спас за правилами, як його потрібно святкувати, як його святкують в Україні. Сьогодні ми поговоримо про церковні традиції з Сергієм Ярмулою, священником. Я вас вітаю у нашій студії. Доброго дня! Почнемо з того, що як взагалі от за церковними традиціями має проходити яблуневий спас, що це за свято, для, можливо, людей, які не зовсім у цьому обізнані, розповімо. Так, давайте почнемо з того, що це за свято взагалі яблуневий спас. Яблуневий спас називається в народі. Насамперед хочу зауважити, що це церковне свято, яке називається, яке є Преображенням Господнім. Преображення Господнє – це подія, описана в Євангелії, у трьох євангелістів – у Матвія, у Марка та у Луки. І описується ця подія так. Перед своїми стражданнями Господь Ісус Христос, аби своїх учнів укріпити в вірі, взяв із них трьох найближчих учнів – Петра, Якова та Йоанна – і піднявся на високу гору, яка за церковною традицією вважається гора Фавор. І на цій горі він преобразився перед ними, тобто показав свою божественну славу. Вони весь час бачили його перед собою у тілесній, у звичайній у людській природі, подобі. А тут він явив свою божественну славу. В цей час до нього з'явилися пророки Мойсей та Ілля, і вони бесідували з ним о тих стражданнях, які йому необхідно було претерпіти. Апостоли знаходилися в такому надзвичайному стані, що апостол Петро не витримав і запропонував зробити три намети – на цій горі, один для Господа Ісуса, другий для Мойсея, третій для Іллі, і залишитися на цій горі назавжди. Такий був піднятий настрій у них. Але в цей час їх осяяла хмарина, і голос Небесного Отця з хмарини сказав: «Це є син мій улюблений, його слухайте». Після цих слів все зникло, і вони лишилися з своїм спасителем і учителем у чотирьох. Повертаючись з гори до решти учнів, Господь Ісус Христос заборонив апостолам розказувати про те, що вони бачили до того самого часу, поки Христос воскресний з мертвих. Це те, що відображає саме свято Преображення Господнє, яке в народі називається Спас. А чому так воно в народі саме називається Яблуневий Спас? Більш така поширена назва саме Яблуневий Спас, а не Преображення Господнього свято. Яблуневий Спас так само, як і Горіховий Спас, так само, як і взагалі всі ці три спаси – Яблучний, Медовий та Горіховий. Це, скоріш, взято вже ці назви з'явилися десь у 90-х роках 20-го століття. Про це пише професор та доктор історичних наук Валентина Борисенка. Я зацитую її. Так вона пише про трійцю свят, що називається Спасами. У 90-х роках 20-го століття, ознайомившись з етнографічною літературою, не дочитавшись, що в ній описано, аматори від етнографії придумали кілька спасів – Горіховий, Яблучний і Медовий. Але це з розряду фантазій. У народі був один спас – 19 серпня, який ми саме і будемо святкувати. Лише дуже локально, часом, свята Макавія, яке ми святкували 14 серпня, називали Малим Спасом.
Тобто навіть професор та доктор історичних наук нам зауважує, що Спас – це відноситься саме до свята Преображення Господнього. Ми з вами спілкувалися до ефіру, і ви зауважили, що насправді саме Яблуневий Спас – це така калька, яка пішла нам від Росії, тому що там була от така історія. А розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про виноград, скажімо так. Насамперед хочу звернути увагу на те, що в Тіпіконі, це в церковному уставі, немає зауважень щодо яблук ніяких. А в народі ми знаємо, що є такі якісь народні вірування про те, що... Як традиція вже така. Традиція, так, про те, що не можна яблук їсти до Спасу. Хто їсть яблука до Спасу, той забирає ці яблука у людей, у тих, хто померли, чи ну, ще там якісь такі вірування ходять. Але в Тіпіконі, в церковному уставі, ми перечитуємо і узнаємо, що на горі Афон було заборонено їсти саме виноград, а не яблука. Чому виноград забороняли їсти? Старці Афону. Бо це був саме період збору врожаю виноградного. І аби монахи більше збирали, а менше їли, їм було заборонено їсти виноград, а більше збирати, щоб взагалі потім з цього винограду робити вино для богослужіння. І покарання було за те, що вкушали виноград, це просто на деякий час цих монахів відстороняли, точніше забороняли їм в подальшому його їсти на кілька тижнів. Діяла ця заборона. Але тому що через те, що в більш північних регіонах до цього часу виноград ще не зріє, а нашому народу дуже хочеться жити за заборонами. У нас православ'я це чомусь в народі почала вважатися релігія така, релігія заборон. І наш народ вирішив для себе, точніше не наш народ, а більш північний народ, а ми вже від нього перейняли цю заборону розповсюдити на яблука. Тому що до цього періоду якраз саме поспівають яблука, і що можна заборонити? Ну, мабуть, те, що найбільш розповсюджене. І ця заборона на виноград розповсюдилась на яблука, просто тому що нам так зручніше жити, постійно щось забороняючи самим собі. Таке вимушене правило через якісь кліматичні умови так, виявилося. Так. А яких саме помилок допускаються люди під час святкування? Можливо, якісь такі найпоширеніші правила, яких люди не дотримуються і роблять щось неправильно під час того, як святкують Яблуневий Спас? Саме найважливіше правило усіх часів і усіх християнських свят, в тому числі і свята Святої Неділі, яке ми маємо кожного тижня, це прийти до церкви і причаститися. Причаститися тіла і крові Христових. Але наші люди чомусь забувають про те, що церква – це в першу чергу місце зустрічі з Богом. І йдуть до церкви, аби виконати якісь ритуальні чисто ці ритуальні засоби святкування. Приходять, посвятять хтось там городину, хтось садовину, так, овочі, фрукти, мед, і йдуть додому поскоріше відмічати, справляти свято. Але в чому свято полягає? Свято полягає в тому, щоб ми доторкнулися до події, про яку ми святкуємо.
Свято Преображення Господнього – це свято явлення Божої подоби в Господі Ісусі Христі. І це явлення того преображення, яке буде з нами, коли ми воскреснемо, коли нас воскресить Господь в останній день. Саме таке преображення буде і з нами. Ми просяємо так само, як просяє Христос. Він через своє свято, через це своє преображення показав, що буде з нашою людською подобою. І приходячи до храму і приобщившись святих Христових тайн, ми вже торкаємося до тієї вічності, до того свята, ми торкаємось дійсно своїми душами і серцями. А ми звели свято на нівець. Тобто ми приходимо просто, щоб зробити, поставити таку галочку, що зроблено. Ми прийшли, посвятили. Що ще таке свято, чим являється свято Преображення Господнього? Це свято збору врожаю, це свято шанування природи. Люди до цього часу збирають мед, збирають городину, садові культури, да, там садові овочі, фрукти. І приносять, як кажуть в церкві, начаток, початок цих плодів приносять в дар церкві, а церква вже розповсюджує це серед тих людей, які потребують цих продуктів. Люди можуть і самі в цьому прийняти участь, тобто самі роздати нужденним те, що самі мають, поділитися, щоб в нас був добрий врожай, щоб в нас було все добре в наших сім'ях, в нашій державі, в нашій країні. Ми маємо бути доброзичливими і щедрими. Якщо я буду щедрий, і поряд зі мною будуть такі щедрі, то ми будемо між собою ділитися тим, що ми маємо, і приймати те, чого у нас нема. Ми будемо допомагати один одному. І до цього спонукає це свято християнське, яблуневий спас, точніше, Преображення Господнє. Принести до храму початки плодів, частину лишити для храму, а храм вже розповсюдить це для нужденних. Або самим розповсюдити той же мед, ті ж яблука, виноград, все це розповсюдити серед тих людей, у кого цього нема. Як, в принципі, і має бути завжди, не тільки так, це не тільки на свята, це взагалі християнське призвання таке. Ну, а якщо от з огляду саме не на церковні традиції, а на народні більш, чому дійсно прийнято от прям яке таке правило ходить серед народу, що мед треба встигнути зібрати до яблуневого спасу? Ну, мед треба зібрати, бо бджілкам треба щось заготувати для себе. І вважається, що до спасу бджілка працює на людину, після спасу бджілка вже працює на себе. І так само, як бджілка працює на себе, то і людина має попрацювати трохи на бджілку. Бджільництво – це пасічники. Мають заглянути у вулики і порівняти вулики між собою і подивитись, чи готові бджоли до зимування. Якщо не готові, то додати їм, якщо в них мало меду, так, то взагалі в них не викачувати. Якщо в них забагато меду, то поділити між собою. Тобто людина вже має приділити увагу тим, хто до цього працював на них, бджолкам. Ну, а от з приводу, можливо, вашого особистого досвіду, з ваших спостережень за нашими мешканцями, у нас у Дніпрі люди все ж таки дотримуються якихось таких правил, саме церковних традицій, вкладають у це свято сенс того, що це Преображення Господнього, чи все ж таки така більшість нашого населення приходить у церкву поставити галочку, що сходив, посвятив, пішов додому?
Ну, я вважаю, що це недопрацювання церкви. Вже багато років церква стала таким інститутом посвяти. Люди, які приходять посвятити, вони не отримують ніяких настанов від наших священнослужителів. Ми стали якоюсь такою комерційною організацією, яка, ну, як в народі кажуть, святять за гроші. Так? Але церква в першу чергу має звертатися до людей, які прийшли посвятити. І це від нас залежить, як люди будуть в подальшому відноситись до церкви і до свого воцерковлення, тобто знаходження в самій церкві. У нас дуже великий відсоток людей просто приходять посвятити. Так, в нашому місті, якщо так брати у відсотковому співвідношенні, то відсотків, мабуть, 70 на свято приходять тільки посвятити, а відсотків 30 вже так, вони приходять на службу, відстоюють, приймають участь у таїнстві Євхаристії, тобто причащаються святих Христових таїн. І вже у другу чергу для них це от освячення плодів. Але все ж таки я хочу звернути увагу навіть нашої церкви на те, що ми маємо бути місіонерами. Тобто ми маємо ці свята використовувати задля того, щоб просвітити людей. А взагалі протягом дня, от, наприклад, так, зранку йдуть люди до церкви, там причащаються, святять те, що принесли у своїх кошиках. А що далі? От вони прийшли додому, що, можливо, якісь є правила, що не можна робити? Отак, ми знаємо, що під час свят не можна, там, знову ж таки, традиції прибирати, прати. Під час яблуневого спасу є якісь такі правила? Ну, правила не працювати в день церковних свят є взагалі, але зараз, коли ми всі прив'язані до своїх робочих місць, сказати, що в цей день не можна працювати, ми вже не маємо такої змоги заборонити працювати. Чому взагалі заборонено працювати в святкові дні? Наголошую на те, що в святкові дні не заборонено робити добрі справи. І якщо хтось потребує твоєї допомоги, навіть якоїсь важкої допомоги в важкій праці, то ми маємо піти і допомогти. Але чому є така заборона? Бо людина має прийти в першу чергу до церкви і присвятити початок дня Господу. А надалі вже людина має можливість займатися тими справами, якими необхідно. Так, є така, в народі є заборона працювати там, прати, прибирати в хаті. Працювати тільки можна на праці, від якої ми не можемо ніяк... На своєму робочому місці. Так, на своєму робочому місці. Але знову наголошую на те, що якщо хтось потребує твоєї допомоги, ми маємо обов'язково допомогти людині, яка потребує цієї допомоги. І присвятивши Богу ранок, от в цьому році у нас 19 серпня свято Преображення припадає на середу, тобто це робочий день. Ну, у нас в храмі, наприклад, буде служба о 8-й годині ранку, так, щоб люди, які йдуть там, на 9-ту, на 10-ту годину ранку, щоб вони встигли запричаститись і піти вже працювати з Богом, з Господом. Деякі церкви, там, кафедральні собори, в них взагалі дві літургії в такі дні положено. Тобто, щоб
ті, хто йдуть на працю, на роботу, щоб могли там на 7 годину ранку прийти, причаститися, відстояти богослужіння і піти вже працювати. Так, в ці дні ми маємо присвятити цей день Богу, але від справ також нікуди не дітися. Добре, я вам дуже вдячна за наш сьогоднішній діалог. Я сподіваюся, що наші глядачі православні почули інформацію і 19 серпня не просто підуть до церкви посвятити яблука і піти додому їх поїсти, а дійсно проведуть день з Богом, будуть відповідати на питання, які виникли у них у душі, спілкуватися з рідними разом, усією родиною. І спілкуватися, звісно ж, з Богом. Я вам ще раз вдячна за сьогоднішню прес-конференцію. У нас у гостях був священник Сергій Ярмула. Це був телеканал «Відкритий», Анна Кравчук. До нових зустрічей, не перемикайте!